Зокрема, і Сполучені Штати, тому що в колі військових експертів наразі шириться думка про те, що по-хорошому, в глобальному розрізі, ну, неважливо, хто буде головнокомандувач. Це буде Залужний, це буде Сирський. Головне, аби у нас була зброя і у нас були гроші. Тобто було чим і ким воювати. І ось ми вже маємо реакцію Штатів. Вони готові співпрацювати з новим головнокомандувачем Збройних сил України. І на цьому наголосила помічниця міністра оборони США Селеста Валандер. Так, вона прокоментувала зміни у військовому керівництві України. Помічниця голови Пентагону наголосила, що наша держава, на відміну від Росії, має демократичний цивільний контроль над військовими. Валандер назвала Олександра Сирського досвідченим і успішним командиром. Почуємо. Це, звичайно, рішення України. Не справа НАТО мати якусь думку щодо майбутнього українського генерала Валерія Залужного. Але я вітаю дуже чітку заяву міністра закордонних справ України. Правильно Дмитро Кулеба заявив, що будь-які зміни не вплинуть на відносини України з партнерами та з НАТО. Тому ми будемо продовжувати підтримувати, і це головне, і ми будемо продовжувати це робити.